Сьогодні виповнюється 120 років з дня народження Мао Цзедуна, засновника та першого очільника Китайської Народної Республіки. На його батьківщині відбуваються численні заходи з вшанування великого Мао. Про те, ким є Мао Цзедун для сучасних китайців, розкаже Ганна Гороженко. У горах Хінган все як 70 років тому. Звідси Мао Цзедун розпочав свій наступ на війська партії Гоміндан. Ця громадянська війна в Китаї завершилась перемогою комуністів у 1949-му. Сталося це не без допомоги Радянського Союзу, його грошей та зброї. Тепер у колисці комуністичної партії Китаю виховують справжніх політичних лідерів. Всі вони на зубок знають доробок великого керманича Мао та проникаються революційним духом. Тут ми вивчаємо маоїстську систему. Кожен китаєць, кожен член комуністичної партії має знати основу цього курсу. 72-річний Хуан Цінксьян впевнений, голова Мао – кращий з кращих політиків та проводир нації. Мешканець невеликого 8-мільйонного міста Нанкін пам'ятає часи правління Цзедуна. Культ особи, створений ним, панує в Китаї досі, як і викликана Мао безперечна довіра до керівників країни. Всі люди повинні слухатися наших партійних лідерів і робити так, як вони кажуть. Це найголовніша наша мета. Комуністом Мао Цзедун став у 27 років. До того часу постійно навчався, працювати не хотів, полишив армію, замолоду жив за рахунок батьків. У 1920-х Мао розпочав кар'єру в лавах Компартії. Успішною вона стала завдяки репресіям та інтригам. Після перемоги над військами Гоміндану Мао Цзедун проголошує нову еру. Починаються п'ятирічки. Створення комун, голод, боротьба з опонентами та культурна революція. Жертвами нового ладу стали мільйони. Ця насильницька революція, а також наступні події повністю змінили всю систему Китаю. Усе, що існувало раніше, китайці знищили, аби створити щось кардинально інше. До культурної революції, яка знищила мільйони представників інтелігенції, у Китаї і досі неоднозначне ставлення. А от зовнішню політику Мао більшість жителів Піднебесної схвалюють. З Радянським Союзом відносини нагадували то спеку, то холод. Після непорозуміння з Хрущовим Цзедун пішов на зближення зі Сполученими Штатами. Це і заклало передумови для майбутньої еволюції Комуністичної партії Китаю, сучасні керівники якої керуються основами ринку. Жителі Китаю та світу загалом бережуть слова нашого провидаря – великого Мао у власних серцях. Коли я граю Мао Цзедуна, 70, а то й 80% глядачів у залі вірять, що я – це він. Я дуже цим пишаюсь. Хан Джон виходить на сцену тільки в одному образі. Він грає Мао Цзедуна. В Китаї до великого керманича – шанобливе ставлення. Майже щодня спектакль про життя Мао. І майже щодня – аншлаг. Ганна Гороженко, новини, телеканал Інтер.